Зимові свята добігають кінця, хмельничани несуть ялинки до смітників. Новорічне дерево прикрашало й оселю пані Олени. Жива стояла, ми тут її купили. Ми самі з Харківської області, так ми ялинки не то, що були раді, як купили, дуже. Її треба переробляти, тому що опалення на даний момент от у нас у Куп'янському районі здорово немає. І може ця ялинка допомогти якійсь сім'ї обогріться. Тому біля мусорки там приїжджають, забирають машини і утилізують їх. Якщо їх утилізують на якісь опілки оці от тваринам, то воно їм потрібне і тепло. Взагалі, мені дуже жалко навіть її сіві роботи, як подивлюся, це для мене це моє болюче питання. Через то купила невеличку таку, щоб була радіо внучка. А ми взагалі, якщо ту гілочку якусь там та в плиті спалили. Утилізація повинна бути обов'язково. У нас є в парку звірі, і вони мають бути якусь підстилку або їсти, так що я вважаю, що це повинно бути. Аби ялинки таки потрапили на переробку, у спецкомунтранці нагадують, дерева не треба викидати у смітник, а варто залишати поруч з контейнерами. У Хмельницькому для цього є 263 сміттєвих майданчики. Хочеться попросити мешканців міста, аби вони відповідально поставились до того, коли вони викидають ялинки, щоб вони їм в жодному разі не викидали в самі контейнера, оскільки вони там і займуть певне місце і можуть в результаті вивантаження пошкодити гідравлічну частину самих автомобілів, які здійснюють відвантаження. Їх залишати просто з боку біля контейнерів і бажано по можливості, щоб вони були без прикрас і без якихось інших там предметів. Щодня машини спецкомунтрансу об'їжджають сміттєві майданчики та збирають ялинки. Після того їх везуть на полігон твердих побутових відходів, де й переробляють деревину на друзки. Різниці нема ніякої між ялинкою, чи сосною, чи піхтою, воно все йде в переробку. Дробілка, ви бачили, перероблює, нащіпує її. Цей контейнер, що стоїть коло дробілки, за день набивається легко. Зараз не дуже такий наплив тих ялинок, щоб викидували, чи як там. Ну, менше в цьому році. Отриману щепу відправляють у зоокуточки на підстилку для тварин та додавання у корм, а також в котельні для опалення приміщень. Аліна Косарева, Валерій Телиховський, Юрій Старушкін. Новини міста.